Сьогодні я дуже радий вручити цілком заслужені нагороди державної родини, відзнаки уряду, нагороди від міста тим людям, які щиро працюють. Це тільки відзнаки, але впевнений в тому, наше завдання, найкраща нагорода для кожного з нас – це нормальні стандарти життя, хороша заробітна платня, соціальні стандарти, обслуговування, сервіс. І ми можемо це зробити, ми показуємо. І цифри, які ми показали вже в нашому місті, нам є чим пишатись. І наповнення бюджету, і рост виробництва, і інвестиції, які приходять до нашого міста. У нас великий прогрес, але все це буде відбуватись тільки завдяки людям, які працюють на наше місто, працюють на країну. Сам особисто від себе хочу привітати кожного з вас і подякувати за вашу щиру працю. Орденом за заслуги третього ступеня Заруцьку Людмилу Володимирівну, начальника цеху філії Дарницький вагоноремонтний завод.